У Володимирському районі унаслідок аварії загинув пішохід. Як виявилося, авто збило чоловіка на пішохідному переході. На жаль, від отриманих травм чоловік загинув. На місці працювали медики і правоохоронці. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 31 жовтня близько 18 години у селі Війниця Володимирського району. 44-річний водій автомобіля «Шкода» не врахував дорожню обстановку та наїхав на чоловіка, який переходить дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм він помер на місці. Особу загиблого встановили – це 56-річний житель Війниці. На місці події працювали слідчі поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.